Гра – це осмислена діяльність людини. Здавна і до сьогодні людство грає та грається. Ігри розвиваються, ігри розвивають. Допоки існуватимуть люди, існуватимуть ігри. Фавбет – будь всередині гри. Тем з Гірського приймав тартак під буш. На цьому поєдинку був наш Ярема Чуйко. Каже, що настрій у господарів був просто захмарний. Чи допомогло їм це, чи завадило? Дивіться у сюжеті. Польова дорога, лісочок. Здається, що у цій місцевості можна організувати пікнік або ж грибів пошукати. А насправді стадіон Гірського розташований в самому лісі. І зізнаюсь, це дуже колоритно та цікаво. Футбольний клуб «ТЕМ Гірське» має славну та поважну історію. Цього року у команди дуже амбітні плани. Футбольний клуб «ТЕМ Гірське» з 80-х років ще як завершив свою участь в обласних змаганнях. І цей весь період вони десь моталися на районних змаганнях. І 2 роки тому ми вирішили, що нам почати треба рости. Ми почали з другої ліги. Минулий рік нам дався так собі, ми його попробували, тільки цей рік ми вже поставили завдання, щоб по спортивному, як ти казав, вийти в першу лігу. Основний кістяк колективу – це вихованці місцевого футболу. В основному це наші вихованці, які з юнацького складу перейшли в дорослий, вже певний час іграли на районному рівні за дорослу команду. Також ви знаєте, що ми вже 2 рік поспіль маємо підписаний договір про співпрацю з ФК Миколаїв. І 3 гравця, яких нам дають на матчі, також допомагають. Тому і місцева молодь має в кого вчитися, в хлопців, які вже досвіді поіграли на обласному рівні прем'єр-лізі. І, відповідно, команда на цьому будується. Перед початком матчу адміністратори Гірського підготували для арбітрів одразу 3 м'ячі. Схоже, вони щось передбачали. Перед початком матчу головний арбітр поєдинку, досвідчений Михайло Савка, поглядом в камеру оператора передав привіт своїм близьким та рідним. На старті зустрічі на полі було дуже багато боротьби, і це не влаштовувало головного тренера господарів Миколу Дудича. Бачив, що щось не вийшло, хлопці переживали, чи щось таке, не в'язалося, не було ігри. За подіями на полі пильно стежили гравці прем'єр-лігового Миколаєва Мар'ян Бурмас та Богдан Клим. І це не дарма, адже Гірське є фарм-клубом Миколаєва. У цьому матчі господарям допомагали Ярослав Гриця, Іван Федина, Ігор Синишин та Григорій Коваль. Саме досвідчений Коваль був найактивнішим. Він і прострілював, і пробивав головою, і м'яча в кропиві шукав. Така активність темпу дала свої плоди. Володимир Кадюк головою зумів замкнути подачу з флангу. 1-0. Подавали кутовий. Пішов на дальню штану, побачив м'яч летить, підставив ногу і залетіло. Хочеться подякувати команді, яка завжди віддає гольові передачі, і емоції переповнюють. Гравці темпу і не думали зупинятися. На побачення з голкіпером під бужу виходив Ігор Синишин, але не влучив ворота. Але вже через кілька хвилин Синишин зумів реабілітуватись. 2-0. Я б не сказав, що ми зламалися. Так як з футболістами говорили, який би не був результат, і граємо до кінця. Так футбол з того складається, що коли пропускаєш, вже надія менше на те, що до позитивного результату якийсь буде, позитивний буде результат, коли пропускаєш. А вже пропустили другий. Таким подіям у матчі були неабияк задоволені і молоді вболівальниці, і старші тіфозі Гірського. Вони зараз на підйомі, зробили файну команду, Стрепа зробив таку, організував то і нормально, дуже, дуже файно зараз грають. Ми думали, що Підбуж сильніша команда, але нормальна команда, ще другий тайм будемо видіти, то не кінець. Перший тайм завершився з рахунком 2-0. Вже більше 10 років пан Василь і в дощ, і в спеку на футбол одягає соломіного капелюха. Вважає його фартовим. То вже кілько, 73 кілько. З милого пацана. В перерві тренери Підбужу намагалися якось змінити хід гри. В перерві підказував, але виходячи з того, що рахунок вже був 2-0, хотілося щось змінити, але не було у нас там багато замін, такі, які би могли там кардинально вплинути на гру. А футболісти темпу, випивши цілющої гірської води, грамотно засушили гру. Як не намагалися гравці з Підбужу знайти ключі до воріт Сергія Кирика, вони були закриті на замок.
У другому таймі підтримувати тембівців прийшли навіть староста та гості з весілля, яке святкували в Гірському. Запросили на забаву півзахисника господарів Василя Федака. Але спочатку, перед запальним святкуванням, Федак ось так блискуче виконав штрафний удар. Був впевнений, що я сьогодні заб'ю. Я кажу хлопцям, давайте я проб'ю, я впевнений, що забігав. Так, вийшло, що забив. Трошки на полі, трошки на весіллі. Фінальну крапку міг поставити Валентин Гнатюк, але не влучив ворота. А далі Гнатюк вирішив розвеселити вболівальників ось таким коверком. 3-0 – впевнена та беззаперечна перемога Гірського. Звичайно, що незадоволений ігрою і результатом, але виходячи з того, що у нас в основному молода команда, є багато там молодих гравців, які не мають якоїсь такої школи професійної, тобто не грали по професійних командах, тобто важко, є там двоє-троє досвідчених, але вони вже вікові, тобто стараємося будувати команду на тому, щоб було більше молодих гравців. То дякуємо, я на весілля їду. А Василь Федак часу не гаяв. Цей день у Гірському гуляли всі і всюди. Гра – це осмислена діяльність людини. Здавна і до сьогодні людство грає та грається. Ігри розвиваються, ігри розвивають. Допоки існуватимуть люди, існуватимуть ігри. Фавбет – будь всередині гри.